Україна має на сьогоднішній день цікаві три ключові пункти для іноземних інвесторів. Це доступна сировина, доступний енергетичний ресурс і доступна робоча сила. А Львівщина, на відміну від решти України, має четвертий, дуже важливий фактор. Це просто нам дане зверху, це наше географічне розташування. У 2016 році було відкрито 54 нових підприємства. На цих підприємствах було створено понад 12 тисяч нових робочих місць. В цьому році в нас на даний момент цифра така, що десь кожних два тижні три підприємства. Десь приблизно третина всіх інвестицій, які скеровані в регіон, це є інвестиції, котрі походять з Польщі. На другому місці, напевно, Румунія і Словаччина. Це країни, з якими ми хочемо працювати. Наш партнер на сьогоднішній день в нашому розумінні досить такий серйозний – це Німеччина. З огляду на те, що підприємства, на яких створено найбільше робочих місць, підприємства, які роблять досить великий рівень експорту з регіону, це підприємства автомотів галузі. З відкритих підприємств в минулому чи в цьому році досить така помітна частка – це є підприємства, які виготовляють меблі. І, власне, що європейські компанії, які приходять сюди, вони приходять зі своїми стандартами, вони приходять зі своїми сертифікатами вже готовими. І те виробництво, яке засновується тут, не економить на якихось виробничих процесах. Тому Європа дуже легко приймає цей продукт, і я думаю, що от подальше будь-яке залучення, воно збільшуватиме тільки експортну складову в області. Наша успішність – це результат просто інших методів роботи в залученні, інших підходів, починаючи навіть з того моменту, що повністю вся команда управління інвестиційної політики, вона є набрана з нуля, в ній відсутні колишні чиновники. Це абсолютно всі молоді люди, які володіють іноземними мовами, використовуємо месенджери для швидшої комунікації з інвесторами. І бізнесу це подобається, коли з ним говорять його мовою.